друзі! Я, малюк Котя, радий вас вітати! Мені приємно, що ви долучаєтесь до нашої онлайн-аудиторії. Я передаю вам вітаннячко із Національної бібліотеки України для дітей. Сьогодні я хочу розповісти вам про людей, яких я дуже люблю, моїх названих батьків, пані Ольгу та пана Анатолія. Вони разом зі мною вигадали журнал для маленьких розумників і назвали його на мою честь «Малюк Котя». Саме завдяки їм в журналі є так багато всього цікавого і класного. Яскраві ілюстрації, цікаві тексти, захопливі ігри, казки і навіть вірші. Взагалі, більшість того, що зустрічається в журналі «Малюк Котя», вигадано, складено, намальовано, відібрано і зверстано паном Анатолієм і пані Ольгою. Адже вони – співавтори та редактори цього журналу. Ой, вибачте, у мене термінове повідомлення. Ось і телефончик мій. Так, ось відкриваю повідомлення. Ага, Котю з нетерпінням чекаємо виходу нового випуску журналу. Як зручно отримувати повідомлення на телефон. Як кажуть, бути мобільним. Але чи завжди так було? Правильно, не завжди. Коли не було телефонів, то люди писали листи і надсилали їх. А щоб було зрозуміло, що за пересилку листівки сплачено, пошта вже багато років використовує марки. Так само давно з'явилися і філателісти. Це люди, які колекціонують поштові марки. Вони зберігають їх у спеціальних альбомах. Зовсім нещодавно Укрпошта випустила марки для нас, дітей, на яких зображені герої мультику «Мавка. Лісова пісня» та ароматизовані марки, які можна потерти і відчути запах квітки, яка на ній зображена. А якщо ви прочитаєте книжку Ольги Лапушини «Чарівна країна марок», то дізнаєтесь, як з'явилась перша марка, за що їх цінують колекціонери. До речі, ілюстрації до книги намалював Анатолій Лапушин, бо мої названі батьки працюють в дружньому тандемі. Прочитавши цю книжечку, ви дізнаєтесь багато цікавого і корисного з історії марки та пошти. І якщо ви не станете справжніми філателістами, то байдужими до цього чарівного світу точно не залишитесь. Приємного вам читання! Мяу! Я розповідав діткам про цю книжку, а сам її ще навіть не читав, тільки малюночки розглядав. Треба мені теж почитати. Якось увечері Софійка підійшла до дідусевого кабінету. Вона тихесенько відчинила двері, зазирнула всередину. О, це щось цікаво повинно бути.